Внимание, бар! Забіг, присвячений Дню закоханих, у Дніпрі проводять вдруге. Цього року захід зібрав у парку «Глоби» більше сотні учасників, у тому числі 40 пар. Олександр і Людмила Авраменки разом майже півстоліття. Для них участь у забігу – символ єдності і кохання. Ми її зробили, Саня мені допомог, і вдома допомагає, і тут допомог, так що все в порядку. Є що, так, да. І великий опит, скажімо так. Чемпіонка в ЦСПС. Україна, чемпіонка була, так. Да. У нас і діти всі. Діти, да, орієнтувальники. Дочь збірної України по орієнтуванню, син теж був в збірної України. Зараз вона підтримує своїм мастерством Австрію. Інша пара, Іван та Олена, пробігли 3 кілометри разом з малюком у колясці. Спочатку він розглядав, там мимо уточок бігали, хотів куточка, ми його уболтали. Ну і потім, звісно ж, уснув. Тверджався до останнього, ну така дорога, плюс небольшой біг, укачало. Іван вже досвідчений бігун. На рахунку вже 3 марафони та 2 полумарафони. А для Олени і маленького Івана Івановича це дебют. Сподобалося, це було подарунок на день закоханих від чоловіка. Я оцінила. Такі от забіги – це не просто соревнування. Це все також ще ради фана, ради великого удовольствия, ради улыбок наших бігунів. Святослав і Даша – серед тих, хто вирішив відзначити свято кохання на біговій дистанції. Святослав бігає всю життя. Я люблю Святослава, бігаю з ним. Розповідають, напередодні ввечері Даша повернулася з тривалого відрядження, а зранку пара вже була на старті у святкових червоних костюмах. Тяжело було дуже стати, але в будь-якому випадку я рекомендую всім спорт. Пусть вибирайте для себе, який вам прийдеться по серцю, тому що самоощущення все одно краще, коли ви займаєтесь спортом, ніж не займаєтесь. Навіть якщо буває складно, потім ти себе чуєш. Молодцом, бодряком, здоровим, щасливим чоловіком. 38-й, 13-й, останнє коло, відставлений. Георгій Марков, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.